разницу в весе, которая присутствует, немного, но есть. Но и главное преимущество Доминика Уэйда – это размах рук при ровном-то одинаковом росте. У Уэйда это преимущество в 11 сантиметров. По пояса его боксерские такие ордена Геннадий Головкин готов. Он, как всегда, готовился в Окснарде, Биг Бире. Боксер такой настоящий вот старой школы бокса, советской. Не отказывается от этого. Буду говорить, наверное, что Геннадий Головкин один из тех боксеров, который очень много внимания уделяет бегу. Очень много действительно бегает в своей подготовке в Окснарде, вот там вот в горах. У него такая хорошая команда, тоже много казахов он берет. Ребят, которые дышат. Так вот, эта молодежь, эта злая молодежь все равно не успевает за чемпионом. Я тобі пропоную поєдинок проти людини, яка наразі є однією з тих, хто визначає обличчя сучасного боксу. А от за спиною которого 4 пояса держать. Это Геннадій Головкін. 34 победы. У Геннадія Головкіна 31 нокаут, 91% досрочних побед. 160-pound, undisputed, undefeated middleweight champion of the world, Дамі Господа, Геннадійович Головкін, Triple King! Майкл Баффер знает и отчество Геннадия Головкина, боксера из Казахстана, из города Караганда. Ну і Домінік Уейд. Велике запитання, чого очікувати від претендента. Велике запитання, чи встоїть він, чи зможе провести всю, пройти всю цю дистанцію. І знову ж таки, в окранах, ну і своя промоутерська компанія у Геннадія. Імеється Triple G Promotions. Я не думаю, что там сильно много боксеров. Поки що, так? Ну, це... один есть, думаю, да, какая-то сублицензия, возможно. Ну и что говорить, так как Геннадий Головкин становится главным боксером HBO, на него очень большая ставка. И вот американские журналисты, которые любят заинтриговать, подогреть, говорят, что вот HBO сделала его таким главным для себя, для возвращения чуть ли не Флойда Мейвезера. Ну, багато чуток і багатьох боксерів записували суперники Геннадія Головкіна. Зрозуміло, що наразі всі очікують поєдинку Головкіна проти Альвареса. Ще одного жорсткого і час в часу навіть жорстокого нокаутера. Людина, яка може нав'язати бій, дати війну, так, Головкіну у ринзі. Хоча зрозуміло, що поєдинок проти Мейвезера не обсуждається. Так, був би надзвичайно цікавим. Це два стилі. Дві стихії, один з найкращих в атаці проти, ну, абсолютного аса і маестро в захисту, так? Це було б видовище. Головкін вже починає. У Сауля Альвареса ще свій поєдинок, який треба виграти в маї проти Аміра Хана. Ну і теж там, так? З ваговими категоріями. Ні, ну Хана, можна говорити, рознесло. Якісь проміжні, ще щось. Хан вынужден действительно очень много набирать. Помінявся в лице, округлился Амир Хан. Но постоянно в соцсетях демонстрирует скорость своих рук. Но главное, чтобы он это продемонстрировал в ринге. Так, Альварес дуже якісний боксер. Справжній чемпіон, якщо про це говорити. Ну а поки що Домінік Уейд... Да, ручище, конечно, длинное. Тоже парня. Довгий, так, може тримати на дистанції Головкіна, але багато суперників у Головкіна на кшталт Уейда було, і витримати дистанцію їм не вдавалося. Ну, а в форумі в Каліфорнії ви слышите, що зал скандирує Triple G. Хоча, ну, американець, хто із двоих американець, думаю,
Він з іншого, він же з іншого узбережжя. На, ну, разве що так. Головкін починає підтискати суперника, починає вкладатися. Лівою рукою з прыжка, а тут поймав правий. Вісок. Ну і що Домінік Вейт? Підводиться Вейт. Так. Не уверена, це ЄС було, да? Можливо, спокійно. А вот тут вот фарт, а? Але влучив Головкін вже уперше. Ну, по татуюванню питань нема. Крас. Так? Да по, именно по ним, по татуировкам и пробивает Геннадий Головкин. Ну и цікаво, чи піде одразу добувати Головкин суперника. Да пошел, по-моему, уже вперед и зацепил опять же правым боковым. Да, рефери сейчас должен внимательно следить за Вейдом. Не вдається Вейду тримати на дистанції опонента. Аж ніяк не вдається. Весь час він підпускає його собі під руку. Да, абсолютно нету ніякого преимущества в этих 11 сантиметрах. Я про розмах рук. Ну, цікаво, як Вейд виглядає ось на цій ближній дистанції. Тому що як на ній виглядає Головкін, всім відомо. Да, некоторі удари откровенно приймає на себе Головкін. От він із тих боксеров, это Абель Санчес рассказывал, что даже, ну там не ссорятся, да, постоянно вот вопросы и требования Головкину, но не надо принимать удары на себя. Гена же сам в интервью говорит, что вот когда чувствует уже полностью соперника, он хочет еще почувствовать вот этот привкус. Драйв. Драйв, кровь. Ну, вот, вот. Канело Альварес. Да, такого может не простить. Может не выпустить. Людина з надзвичайно потужним ударом. Людина, яка вміє засадити так, що не перелик. Режим мексиканець сам прекрасно знає, що це таке. Побував в одному рингі з Флойдом, з Кото. От те, що є, кстати, у Альвареса, а нету у Головкіна. Да? Це суперники. Імена, опозиція, так. Імена у послужному списку. Головкін знову про апперкот і знову лягає. Апперкот очень медленный паренек, который правым глазом уже скоро не будет видеть. И думаю, что это конец. Do you want to continue? Look at me. Do you want to continue? Yes? Say it again. Say it again. Give me gloves. You better protect yourself. Так, тобі краще себе да. захищати. Ну, кращої поради не рефері уговаривает, ну, потому что это ЄС было уже как одной буквой, да, ну, Геннадий Головкин. 40 секунд у Геннадия это Головкина. Много. Опа, ну это все. И снова влучає Головкин. Да нет, друг, тут надо, наверное, отказываться. На полном приводе уже. Все. Перемога. Перемога нокаутом.